У нас в Україні немає взагалі системи реабілітації. Я є ініціатором законопроекту, який вже рік лежить в парламенті, 4458, про попередження інвалідності та комплексну систему реабілітації. Він не лежить в парламенті. Тільки що звучало також визначення «медична послуга». Що таке медична послуга? Це в першу чергу внесення в закон України визначення медичної послуги. Це так само той законопроект, який лежить в профільному комітеті і не приймається, і не виноситься в парламент. І я вважаю, що ми без кінця будемо постійно говорити про те, що один міністр охорони здоров'я не такий, інший не такий. Постійно будуть відбуватися конфлікти з такими провідними лікарями нашої держави, тому що держава не створила належних умов для їх роботи. І чия це відповідальність? Я вважаю, що основна відповідальність за відсутність реформи в Україні в охорони здоров'я – це відсутність нових законів. Не буде реформи, поки парламент не прийме комплексні системні рішення, які направлені на зміну системи фінансування охорони здоров'я, поки ми не будемо фінансувати медичну послугу, як це має бути визначено в законі. І це буде постійно відбуватись такі конфлікти. І ми ніколи не знайдемо того міністра, поки не сформуємо йому умови для його роботи.